Голова Кіровоградської обласної військової адміністрації долучається до нашого ефіру. Пане Андрію, наші вітання вам. Доброго ранку, слава Україні. Героям дійсна слава. Інформація, так, пане Андрію, інформація вам слава. Підтверджується, і ранок сьогодні неспокійний на Кіровоградщині. Ворог лютує, і сьогодні на нашу мирну землю в центрі України спрямував аж 13 ракетних залпів, поцілив, як уже було сказано, інфраструктурні об'єкти. Наразі ведуться рятувальні роботи і надається необхідна допомога людям, які постраждали. Постраждали і військовослужбовці, 9 із них поранені, один загинув, 2 працівники відомчої охорони, охоронці трансформаторної підстанції, по попередній інформації, загинули. Ось така ситуація. Там у вас була вранці, ще, пане Андрій, ще зранку була інформація, що цілий район через обстріл було знеструмлено, що відновлено вже електропостачання. Взагалі, і що після цих обстрілів, адже є інформація не лише про місто. Так, будь ласка. Так, спрацював аварійний захист тягової підстанції, і один із районів міста знеструмлений. Будуть проведені перевірка, профілактика і поновлене електропостачання. Тому комунальні структури міста будуть працювати в звичайному режимі, а до людей також будемо в черговий раз звертатися, щоб вони не нехтували правилами поведінки і при повітряній тривозі, щоб знаходилися в об'єктах укриття. Угу. Це дійсно так, пане Андрію, ви закликали і з телеекранів, і у своїх соціальних мережах, і ми ще раз наголошуємо на тому, що не можна нехтувати сигналами повітряної тривоги, особливо зараз, тому що це дійсно небезпечно. І ми дякуємо вам, пане Андрію, ми співчуваємо усім, хто загинув, і їхнім родичам. Подумки з вами, тримаємося далі. Андрій Райкович, голова Кіровоградської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.